У нас не всі бігають на прогулянки. У нас є такі члени, можна сказати, нашого колективу, які більш домашні, яким цікавіше це на лавочці посидіти, почухати морточку об лавку. Да, котів, мали. А Касі сьогодні я не бачу. Десь наша Кася в бігах. Да. Кудись Руді сьогодні подівалися. Він такий, ньоніч, котіш, прийшов. Ну, не один. Діксон завжди готовий на подвиги. Да, Діксон, підемо сьогодні з тобою подвигами займатися. Да, котюшка. Да, мишечко, да, мені зеленоглазі котики. Зеленоглазію таксі. Дякую, дитинка. Ага. Здається, я дарма про Касю таки сказав. Хтось там легенько пискнув. Да. Що, кисьон партизан? Ти ж лінивий, ти ж наївся. Ти ж нікуди не хочеш іти. Ти лінива тварючка. Ти будеш варити воду, лизати хвоста. Діксон, це птичка. Гакісьон. Ми пішли, у нас сьогодні завдання набрати по дорозі трошки яблук. Вдома у нас яблук нема. Грушки не годяться для того, що назавтра ваша котяча хазяйка замишляє. Ну, якось так сьогодні. Без огонька. Да, є у нас один маленький секретик. Якщо ми Касі добряче поподіли, да, то ми нікуди не ходимо. Ми отут сидимо, а потім йдемо додому. Чи тебе нести треба? Що, Аква? Чи сама зліжеш? Злазь давай, ми вже з Діксоном повернулися. З прогулянки. Давай, злазь. Злізай давай. Касю. Давай. Давай, отак от. Стрибати ти вмієш, я знаю. Все, пішли додому, будеш там хвоста лизати собі, скільки хочеш. Да, вдома будеш хвоста лизати. То ми ж, Діксоне, ми ж захикались тут, бігати без тебе. Так, з тобою так ходимо. Повільно. Без тебе ми ходимо швидко. А ти, лінива тварючка, сидиш. Кажу, я ще й ляжу. Касі, ти ще до нам не належалась? Скажи мені, будь ласка. Ти ще не належалася там? Ні? Ще полежиш? От прямо тут, на асфальті, да? Сухо тут. Машин чомусь нема. Ну чому нема? Воно є машина. Зараз поїде. Так що пішли.